Риба, що бере участь у міжнародних шоу краси та може коштувати як новенький спортивний автомобіль. За феншуєм арована приносить щастя, гроші та вдачу. Аровани мешкають у Південній Америці, Південно-Східній Азії та Індонезії. Вона вважається королевою акваріумних риб, адже це вельми старовинна порода. Палеонтологами відомі ископаемые остатки этой рыбы, и которые относятся к юрскому периоду. Так как мы можем полагать, что эта рыба есть самая древняя. У природі аровани живуть довго – до 60 років, в акваріумних умовах – більше 20. Рибою-драконом аровану назвали через її зовнішні особливості. Вона називається рибою дракона за счет своїх больших зеркальних чешуй і граціозних движень, які нагадують міфічного дракона. У Азії арована стала ще й символом достатку та щастя. Аравана являється общепринятим драгоценним символом феншуй. Считається, що своєму хазяїну вона приносить процвітання, удачу і багатство. І чим більше ця риба, тим більше багатство вона приносить. По феншую ця риба приносить щастя, благополуччя. І как бы, в Китаї не кожен може содержати таку рибу у себе вдома. Вона приносить щастя тільки тим людям, які содержать цю рибу у себе в акваріумах. Утримувати аровану – це справжня наука, адже потрібно знати багато секретів цієї риби. Аровани всі пугливі, тому необхідне обов'язкове умови содержання – це наличие кришки. І щоб кришка була непрозрачна, тому що яркий світ, движущиеся тіні можуть її дуже іспугати. Коли аравана лякається, вона починає доволі різко рухатися. І вона може випрыгнути. Это может привести к серьезным травмам и даже к гибели рыбы. В природе они прыгают до 3 метров, поэтому не проблема выпрыгнуть из аквариума. В природе они так охотятся. Аравана, якою б вона не була, азійською чи американською, риба коштовна. В основном такими дорогими считаются это азиатские араваны, такая как красная аравана, платиновая. Южноамериканская серебряная аравана, она одна из самых распространенных. І по ціні вона одна із найдешевіших. Грізна риба-дракон територіальна, тож їй потрібен великий акваріум та велика територія у цьому акваріумі. Територіальна, якій потрібен великий об'єм акваріуму, їй важлива не так глибина, як длина акваріуму. В природі, звичайно, риба на глибину не опускається і плаває під поверхністю води. Спеціально для цих прекрасних створінь на сході влаштовують спеціальні виставки, де власники найкоштовніших риб можуть виставити свій скарб на загальний огляд. У Японії навіть є акваріумісти, що страхують своїх араван. При цьому через високу ціну оплачувати страхування можна частинами. У гарних умовах, за відсутності стресів і при добрій годівлі, аравана може прожити в акваріумі до 20 років і більше, і увесь свій вік радувати господаря та дарувати йому щастя та вдачу.